вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. У Тернополі учасники АТО зможуть отримати грошову компенсацію замість ділянки землі, якої має видати орган самоврядування за 6 сотих, приблизно 75 тисяч гривень. Річка Іква забруднена стічними водами, які зливають у Кременці. Держекоінспекція доручила місцевій владі ліквідувати проблему до 3 квітня. Лікар-волонтер, український медик з Канади Річард Гарейчук з днів Майдану і війни на Сході підтримує бійців медикаментами і обладнанням. Як зробити українську школу кращою, обговорювали представники Незалежної всеукраїнської освітянської спільноти у Тернополі. В обласному центрі у парку Топільче невідомі поламали 10 катальп. У Тернополі учасники АТО зможуть отримати грошову компенсацію замість ділянки землі, якої має видавати орган самоврядування. Депутати Тернопільської міської ради проголосували за таке рішення. В обласному центрі на отримання земельної ділянки під індивідуальне будівництво чекають більше 1000 учасників АТО. Вартість визначатимуть за середньозваженою ціною землі в Тернополі. За 6 сотих атовці зможуть отримати приблизно 75 тисяч гривень. Було прийнято рішення, яким учасники бойових дій мають тепер право чи брати земельну ділянку, чи обирати грошову компенсацію в розмірі нормативної оцінки землі, тобто 75-78 тисяч гривень. Джерелами фінансування ми визначили, що було все справедливо по відношенню до тернополян, кошти отримані від продажу землі на аукціоні і права продажу оренди цих земельних ділянок. Але крім того, ми ще вирішили додатково долучити фінансування, щоб ще 20 чоловік могли отримати ту компенсацію за всі сервітути, які діють в місті Тернополі. Оці самі де тимчасові споруди, де для складування будівельних матеріалів, де якісь прибудови до будови. З тих земель, які є під сервітутами, також будуть отримувати компенсації при бажанні. Михайло Собчак на земельну ділянку Тернополі очікує з 2015 року. Ініціативу міської влади підтримує, але сам на компенсацію поки що не погоджуватиметься, бо ринкова ціна землі майже вдвічі дорожча. Не буду погоджуватись, я таки маю надію, що я отримую земельну ділянку для того, щоб будуватись, для того, щоб мати свій будинок на своїй землі. Річка Іква забруднена стічними водами, які зливають у Кременці, повідомив начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференц. Екоінспекція доручила кременецькій владі ліквідувати забруднення на території району, але коштів на це, за словами міського голови Кременця, немає. Подробиці у сюжеті. Житель Кременця Володимир ловить рибу з ікви. Каже, знає, що річка забруднена, тому свій улов не їсть, віддає котам. Так, річка забруднена. Та й риби тут не дуже є. Вроді би коти їдять, а так я не знаю. Ми не пробуємо, котам даємо. Спеціаліст екоінспекції Руслана Павлишин, яка досліджувала стан води в ікві, каже, річка дійсно забруднена. Чи становиться вода небезпеку для людей, сказати не може. За її словами, такий рівень забруднення порушує рибогосподарський норматив, але до загибелі риби поки не призводить. Фактично вплив чиниться на річку по органічних речовинах. І такий показник, як хімічне споживання кисню та біологічне споживання кисню, є приріст на річку. І ми бачимо, що, скажімо, біохімічне споживання кисню зростає концентрація десь півтора рази. Ну, то так трошки є вплив. А хімічне споживання кисню, ну, незначне, було 11,5, а стало 22 рази. Ну і відповідно і того трошки сухий залишок зростає, і амоній іон. Є норматив рибогосподарський, такий, який означає, що, тобто при якій концентрації забруднюючих речовин рибам жити безпечно. Так, тут ми бачимо, що перевищення рибогосподарськими нормативами фіксує. Причина забруднення ікви, за словами екоінспекторів, у тому, що очисні споруди комунального підприємства Кременецької міської ради «Міськводгосп» неспроможні очистити стоки, які скидають у річку. Усунути забруднення кременецьку владу зобов'язали до 3 квітня. Міський голова районного центру Олексій Ковальчук каже, що за такий короткий час це неможливо, адже ремонт очисних споруд коштуватиме більше 30 мільйонів гривень. Наразі він звернувся до Міністерства екології, щоб Кременцю виділили ці кошти. Проблема тягнеться на протязі десятки років, тому що в нас очисні споруди побудовані в 70-х роках, вони вже
використали свій ресурс. Ми зараз підготували відповідні звернення на Міністерство екології для того, щоб хоча б зробити перші кроки, для того, щоб ми могли хоча б частково почати цю реконструкцію, тому що міський бюджет дуже мізерний, і тих коштів, які необхідні хоча б навіть розпочати роботу, ми їх абсолютно не маємо. Окрім цього, водоканал приймає агресивні стоки від молокозаводу. Підприємству здали в оренду одну із трьох очисних ліній, щоб завод здійснював переочистку стоків. Ми уклали договір з міською радою. На даний час ця лінія завершується проведення очистки її. Виготовляється проектна документація спеціалістами і розпочато виготовлення обладнання. Цього літа буде вона встановлена, буде діяти. Ми паралельно приймаємо всі заходи на території підприємства для того, щоб стоки, які скидаються в міські очисні споруди, не були агресивними. Оскільки ліквідувати забруднення до 3 квітня окременці не зможуть, на посадових осіб очікують штрафні санкції, говорить начальник обласної Держекоінспекції Едуард Ференц. Перше, це штрафні санкції, це штрафи на посадових осіб, нарахування збитків за наднормативні скиди, тобто за забруднені води. Це звернення до судів вже, щоб були судові рішення, щоб заборонити таку діяльність неправомірну. Це і звернення до правоохоронних органів, якщо деякі посадові особи не будуть виконувати своїх власних повноважень. Штраф, який муситимуть оплатити посадові особи, складає більше 700 гривень. Соломія Струс, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Сьогодні в Збаражжі курсанти прийняли присягу на вірність українському козацтву. Вони взяли участь у тактичних навчаннях зі стрільби та озброєння, які для них провели організатори військово-патріотичного вишколу «Козацька Січ-2018». Курсантам Тернопільського професійного коледжу показали, як оборонятись, виконувати вправи стрільби з пневматичної зброї, діяти злагоджено. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Тому що я хочу в майбутньому стати добровольцем і хочу захищати Україну. У мене у самій сім'ї є ті, хто в АТО зараз. І якось так захотілося захищати Україну і служити Україні. Цікаво лізати на різні вишколи, пізнавати себе щось нове. Захотів сам служити Україні. У мене брат військовий, тато зараз військовий. Лікар-волонтер, український медик з Канади, який з перших днів Майдану і війни на Сході активно підтримує бійців. Річард Агаричук забезпечує солдатів медикаментами, гуманітарною допомогою і деяким обладнанням. За свої заслуги отримав орден за спасіння життя, який йому вручили у Зарваниці. Із героєм в тилу спілкувалася Марта Журавель. Річард Гарейчук – українець в Канаді уже в третьому коліні. Коріння його походить з Чорткова, що на Тернопільщині. Чоловік працює лікарем у Торонто. Від початку Революції Гідності та перших днів війни допомагає українцям. Спеціально для цього заснував громадську організацію «Армії СОС Канада». Ми через армію СОС передали системи радіолокації, системи радіорозвідки. І в той час це було дуже важливо. Це було дуже… Наш дрон, що один чоловік пожертвував гроші, цей дрон коштував 12 тисяч доларів. Тернополянка Тамара Воронцова, волонтерка та доцент кафедри педіатрії і дитячої хірургії, запросила Річарда Гарейчука відвідати Тернопіль. Адже саме їй чоловік уже 4 роки надсилає допомогу, яку жінка передає на фронт. Там дуже багато є перев'язочного матеріалу, гігієнічні засоби. Для на госпіталя йдуть набори хірургічні, і це для катетеризації центральних вен. Ну, це навіть не передати. Які це великі кошти, я кожен раз отримую, просто дивлюся, що ми б таке не змогли закупити. Девіз українсько-канадського лікаря – одна людина може все змінити, який він часто повторює і доводить на практиці. Так було, коли Річард Гарейчук ініціював участь українських військових в іграх нескорених у Торонто 2017 року, міжнародному змаганні, яке заснував принц Генрі Уельський. Для цього медик особисто звертався до британського принца. Тоді вперше військовослужбовці з України брали участь у змаганні. Ігри нескорених для мене – це прекрасна нагода, щоб показати світові, по-перше, жорстокість цих поранень, жорстокість. А по-друге, нам треба висвічувати один прекрасний факт, що зі всіх 15, разом з Україною і з Румунією, 17 країн, ми одні,
які воюють на свої території. Український лікар із Канади має кілька вітчизняних нагород. Зокрема, днями отримав орден за спасіння життя, яким нагороджують осіб, які рятували людей в умовах небезпечних для власного життя, а також за працю в галузі медицини, що дало змогу зберегти здоров'я української нації. В жовтні місяці ми зініціювали нагородження Річарда орденом за спасіння життя. Це в третьому коліні України, це який робить для України, напевно, набагато більше, ніж будь-хто з українців. За своє життя пан Річард відвідав Україну 35 разів. Зокрема, у 2015-му був на окупованих територіях. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Що потрібно, аби школа почала змінюватися? Що може чи не може вчитель і як зробити навчання цікавим? Відповіді на ці питання у Тернополі шукали представники незалежної всеукраїнської освітянської спільноти. Більше розповість Анжела Шова. Вчитель має бути агентом змін, які сьогодні активно намагаються втілити у життя Міністерство освіти України, представники незалежного освітянства. Саме педагоги, розповідає співорганізатор заходу Роман Перунов, учитель фізики з Бережанського району, мають продемонструвати бажання змінюватися разом з дітьми та бути відповідальними за них. Відповідальність за те, наскільки якісні знання, наскільки ті знання потрібні дітям потім в житті, відповідальність самі вчителі. Бо жодні реформи не дадуть ніяких результатів, бо власне кожен вчитель відповідальний за те, як він проводить уроки, лише він може керувати тим процесом, коли він заходить в клас, закриває двері. І кожен вчитель має полюбити свою роботу. Такі неформальні конференції, розповідає педагог Майя Тутаєва з Кіровограда, це своєрідні платформи для підвищення кваліфікації шкільного вчительства, де навчають протистояти застарілій системі освіти. Жінка каже, готова їхати за сотні кілометрів, щоб більше дізнатися, як зробити українську школу сучасною. Зміни потрібні. Змінились діти. Ми повинні змінюватись. Ми повинні поважати дітей рівно наскільки вони нас поважають. І от те давління зверху вже не проходить. Нова українська школа передбачає співучителювання. Серед учасників неформальної конференції було чимало прихильників руху «EdCamp Україна», об'єднаних бажанням змінити менталітет офіційної освіти. Ці люди, каже експерт громадської освітянської організації «Кузня кадрів» Ксенія Ємшина зі Львова, не бояться бути білими воронами, бо розуміють, стати ближчими до дітей можна, лише полюбивши їх. Насправді мене дуже тішить, що зараз законом України про освіту новим визнано саме поняття неформальної освіти. Тобто це є ті додаткові речі, які може учень зрозуміти, які може учень виховати в собі поза школою та поза формальною освітою. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. 19 березня заняття в загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах Тернополя будуть проводитися у звичному режимі. Проте, зважаючи на прогнози синоптиків, зокрема сильний сніг та хуртовину, у цей день відвідувати навчальні заклади діти можуть на розсуд батьків. Тобто, якщо через несприятливі погодні умови виникатимуть труднощі з добиранням дошкіл чи позашкільних закладів, то батьки можуть залишити дитину вдома і при цьому жодних довідок за пропуск у цей день у навчальний заклад пред'являти не потрібно. Про це повідомляють на сайті Тернопільської міської ради. У Тернополі невідомі переламали катальпи. Збитків завдано на 10 тисяч гривень. Інцидент стався у ніч на 16 березня на одній із алей парку Топільче. Інженер садово-паркового господарства обласного центру Володимир Букар каже, що завідувач парку Топільче уже звернувся із заявою до поліції. А ось чи відживуть 10 зламаних дерев, поки невідомо. Вартість одного дерева 950 гривень, тобто нанесено збитків приблизно 10 тисяч гривень, бо 10 дерев пошкоджено. Працівники парку Топільче попідрізали їх. Можливо, все може бути. Але якби трошки вище вони були зламані, то може вони і відновились. А так я не думаю. Посадили їх у 2017 році, в квітні місяці. Молодий чоловік із Тернопільщини став серійним крадієм на підприємстві, якому працював. За півроку працівники поліції зафіксували близько 10 фактів крадіжок деталей до автомобілів, виготовлених із кольорових металів. Здебільшого крадене чоловік продавав на авторинках. Підозрюваного піймали на гарячому. У скоєному чоловік зізнався.
мав вільний доступ до них, оскільки вже більше 2 років працює на підприємстві. Він, коли тривав робочий час, ховав ці деталі в свій одяг або особисті речі, сумки, і таким чином переносив через прохідну. Збував крадене, він інколи здавав на металобрухт кольорових металів, а інколи продавав це як деталі, які ще використовувалися потім в тих чи інших майстернях. На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу. Встановлюються збитки, які наніс цей чоловік даному підприємству. 17 і 18 березня на Тернопільщині синоптики прогнозують погіршення погодних умов. Через вплив південно-західних циклонів та надходження арктичної повітряної маси із північного сходу очікують зниження температури повітря, сніг та ожеледицю. Більше розповість завідувач сектору метеорологічних прогнозів Тернопільського гідрометеоцентру Оксана Озимків. Пройдуть опади, але вже у вигляді снігу, тому що на території Тернопільщини вже зайде холодна арктична повітряна маса. І ми відчуємо дію вже іншого циклону з його активними атмосферними фронтами з південного заходу. Опади в нічну пору доби носитимуть сильний характер, вдень поступово вони слабшатимуть. Північно-східний вітер 7-12 метрів за секунду і по області посилення його до 15-20 метрів за секунду. Чекаємо також хуртовину. На дорогах ожеледиться. Температурні показники ще більше почнуть знижуватися. Нічну температуру повітря ми очікуємо в градаціях 7-12 морозу, денну 4-9 морозу. Надалі, в понеділок, також будуть проходити атмосферні фронти, які будуть давати нам сніг, на дорогах ожеледиться, східні вітри 9-14 метрів за секунду, температура повітря очікується вночі 9-14 морозу, в день 4-9 морозу. У вівторок та середу також буде холодно, по області проходитиме невеликий сніг, температура повітря нічна становитиме 9-14 морозу, денна 4-9 морозу. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!